На гражданці ще до мобілізації, бо я мобілізований. Працював в агробізнесі. Ці волонтери, які займаються, ну, знайшли їх через інтернет. Вони з Луцька самі. Все саморобне вони роблять. Ну, ми заплатили гроші, звичайно, але вони так роблять по скидці. Юрка, ну ходи поможе. Так тут. Від'єднуємо, чіпляємо. Зачіпляємо, воно стає. Є. Все, і включаємо, що він працював. Тобто він вже. І світло виключаємо. Да. А ну тримай. Ну і виключаємо світло. Виключ, воно не впало. І все. Дрон готовий до скиду. Тобто камні у нас в такому плані.